Із 40-хвилинним запізненням, невдоволеними містянами в сесійній залі та перепалками між депутатами – такою була чергова сесія Чернігівської міської ради. Почалося все з того, що за декілька хвилин до анонсованого початку сесії під стінами міськради почали збиратися чернігівці, котрі прийшли, аби висловити своє невдоволення рішеннями, які цього дня, згідно з планом, мають ухвалити місцеві депутати, а також, аби отримати відповіді на запитання, що їх хвилюють. Ми безпосередньо сьогодні прийшли ще стосовно питання довідок, які діти мають отримувати, які були зареєстровані в Чернігові під час активних бойових дій тут. Ну, також не погоджуємося з тим, що це дуже великі терміни, тому що є діти, ну, є родини, для яких важливо мати цю довідку зараз. Світлана Жимолоснова – матір військовослужбовця ЗСУ, який наразі захищає нас на передовій. До стін міськради прийшла, аби дізнатись, чому замість допомоги військовослужбовцям місцева влада виділяє чималі кошти на спорудження військового меморіалу в Ялівщині. Давайте все ж таки подумаємо трохи про живих, бо ми можемо їх врятувати, бо кожний дрон – це чи кожний турнікет – це життя кожного. Та поставити ці запитання чернігівці планують, дивлячись в очі місцевим можновладцям. Тож не без проблем, звісно, та мітингувальники все ж таки заходять до сесійної зали, аби виступити перед депутатами. Ми можемо врятувати життя ще тих живих, які на сьогоднішній день є. Бо 20 мільйонів закопати просто в землю, що ми на сьогоднішній день робимо? Я розумію, що хочеться вам влаштувати, вам треба показати, що ось це у нас такий є меморіал. Але кому він сьогодні потрібен? Чи підніме він тих хлопців, які там загинули? Чи буде легше від цього батькам, які прийдуть і будуть дивитися, і розуміючи, що хтось загинув, бо ці гроші не пішли нашим хлопцям? Та попри цілком обґрунтоване бажання містян відтермінувати виділення чималої суми коштів на створення військового меморіалу, депутати Чернігівської міськради все-таки проголосували за фінансування початку робіт, вартість яких на першому етапі становить 20 мільйонів гривень. Фактична ж сума, в яку обійдеться повне облаштування військово-меморіального комплексу в Ялівщині – 43 мільйони гривень. Ми прийняли вчора рішення на нараді загальноміській не робити на цій території зараз, в цьому році, нічого, крім порядкування території земляних робіт, скажімо так, і доріжок між похованнями, що треба робити обов'язково, тому що воно тече, вибачаюся, коли дощі особливо йдуть, і на початку весни. І друге, це зробити могили безпосередньо, ці 88 поховань, для того, щоб виконати своє зобов'язання, щоб батьки не починали встановлювати, батьки рідні, пам'ятники там на цих похованнях. Разом з цим виділили кошти і для програми підтримки військових частин, що розташовані на території міста Чернігів. Сумарно це 20 мільйонів гривень. Ця програма виноситься сьогодні на сесію для того, щоб ми могли профінансувати 5 мільйонів гривень, це допомога окремим військовим частинам, а 15 мільйонів ми... Це перші 15 мільйонів. Ми домовилися з ОК «Північ». Ми були разом з рядом керівників військових частин, в тому числі ОК «Північ». На одному, це була виїзна така нарада, не в місті Чернігові, на одному з виробництв дронів. І вони їх дивилися, вони їх оцінювали і вони їх погодили. Ну а далі вже традиційні словесні перепалки в кулуарах, де кожен намагається продемонструвати рівень своїх депутатських амбіцій. За 5 хвилин до початку сесії вносить додаткові питання, дуже суттєві, які впливають на життєдіяльність цього міста. Я вас прошу, дотримуйтесь закону. Трошки коротше, показуйте свій рівень фаху і давайте голосувати. Громада потребує рішень, а не тринди. А також розгляд і вирішення питань актуальних та наболілих. Наприклад, опалювальний сезон і заборгованість профільних чернігівських установ, які ставлять під загрозу наявність у квартирах чернігівців тепла взимку. Відповідно до врегулювання закону 1730, це закон, який дозволяє врегулювати заборгованість теплопостачальних підприємств. Відповідно до цього закону, заборгованість за спожитий газ, яка утворилась станом на 2021 рік, повинна бути реструктуризована. І закон дає змогу і вимагає реструктуризувати цю заборгованість строком на 7 років. Заборгованість за природний газ, яка підлягає реструктуризації, взагалі 563 мільйона. Ми виносимо на сесію 463 мільйони, це заборгованість згідно договорів саме по території міста Чернігів, тому що підприємство надає послуги не тільки на території міста Чернігів, а ще й на території області, ще в 15 громадах помімо Чернігова. Планується, що реструктуризація боргу допоможе не допустити банкрутства теплопостачального підприємства Чернігова, а також дасть змогу місту увійти в опалювальний сезон і забезпечити відновлення постачання гарячої води найближчим часом.